Професор Валерій Бебек продовжує досліджувати таємниці китайської цивілізації. Цього разу він відвідав даоський храм, аби дізнатися про життєвий шлях засновника даосизму Лао Цзи. Він знову намагатиметься довести, що предки українців причетні до здобутків китайської цивілізації. Дивіться далі. Вітаю вас, шановне товариство. Сьогодні ми будемо говорити про китайську філософську школу даосизму, засновником якої вважається Лао Цзи. Лао Цзи жив у 6 столітті до нашої ери і є найстаршим за віком з відомих китайських філософів. Досліджувати особливості даосизму ми будемо в одному з храмів провінції Хенан. Цьому храму 2700 років. Він народився під розлугим сливовим деревом. Щойно мати поглянула на нього, її охопив жах. Побачивши сивочоле дитя, вона вигукнула «Лао Цзи», що означало «дитина стара». Це одна з легенд, якими оповита постать китайського філософа та засновника релігійного вчення даосизму. Лао Цзи перекладається з китайської як «старець». Це людина, яка відмовилась від соціального світу. Він просто кинув світ, відмовився від усього і пішов собі на захід. Коли він підходив до кордону, його запитали, чи можеш ти щось залишити у спадок. Він залишає свої роздуми, свої думки, які називає «Дао Де Цзин». Тобто, іншими словами, це перекладається як «Шлях доброчесності» або «Книга про силу і дію». Одна з легенд стверджує, що Лао Цзи прожив 160, а то й 200 років. Інша свідчить, що майстер прийшов з Індії абсолютно чистим, наче новонародженим, відкинувши свою попередню біографію. Ще за однією легендою мати виношувала Лао Цзи 81 рік. І народився він з її стегна. Валерій Бебек порівняв цей міф з грецьким міфом про народження Діоніса, стегна бога Зевса. Бог Діоніс був покровителем природи, врожаю та виноробства. Китайський філософ Лао Цзи виступав за єдність людини з природою. А той факт, що Лао Цзи був сивочолим від народження, має одне пояснення, вважає професор. Сенсаційні та суперечливі відкриття Валерія Бебека. Далі у програмі. Є безконечна істота, яка була до неба і землі. Вона живе одна і не змінюється. Вона рухає всім, але не рухається сама. Ми можемо вважати її вселенською матір'ю. Я не знаю її імені. Я називаю її Дао. Лао Цзи. Дао – це шлях і суть Всесвіту. Дао існує всюди і у всьому. Його ніхто не створив, проте все походить від нього. А Де – це універсальний принцип, за яким може існувати Дао. Дао. Дао – це більш абстрактне поняття. Де – більш конкретне. Тобто де – це правила, як чинити по-доброму. Лао Цзи порівнює Дао з м'якою водою, що постійно змінює свою форму. Здолати воду неможливо, тому потрібно бути поступливим, покірним, відмовитися від бажань, боротьби і активних дій. Дао породжує єдине, єдине породжує інь і янь. Інь і янь породжують третє, і з цього складається суще. І якраз всі істоти несуть у собі інь і янь, образуючи при цьому гармонію. Гармонізувати себе з природою – головний принцип даосизму. Даосизм, він учить чоловіка жити так, щоб бути частиною природи, постичь цикли природи, розуміємо через взаємовідносини мужського і жінського інь-ян, понять себя как часть космоса, понять себя как часть этого ритма и таким образом достичь вот таким образом гармонии. Мудрий правитель, на думку Лао Цзи, має відмовитись від війни, насильства над людьми, розкоші. Очільник держави повинен сприяти поверненню народу до природної чистоти і простоти, які існували до виникнення цивілізації, культури і моралі. Лао Цзи писав, що Дао бере свій початок від природи. Тобто ми маємо жити за законами природи. Лао Цзи виступав за мир та проти війни.
Сам Лао Цзи не міг дати точного визначення Дао, адже вважав, якщо знаєш, то мовчиш, а якщо говориш, то насправді нічого не знаєш. Але його книга «Дао Де Цзин» справила величезний вплив на формування даосизму. Слідуючи порадам з його книги про мораль, можна навчитися ефективно керувати державою, а окремі людині його настанови допоможуть керувати самим собою. Саме від даосизму бере початок вчення про гармонізацію простору, про те, що таке енергія ци та якими таємницями володіють майстри феншуй, дивіться далі. Енергії, яка заповнювала пустоту та породжувала інь та ян, даоси дали назву ци. Вони вірили, що все у світі пронизано цією енергією, і її необхідно використовувати на благо людям. Ци – своєрідна система матерій, описана в школі даосизму Чінжин, династії Сун. Використовуючи енергію ци, майстри феншуй займалися створенням гармонійного середовища. Феншуй – це вчення, низка законів, яким необхідно слідувати під час будівництва храму або власної оселі. Звертаючись до практики феншуй, ми враховуємо природу, сторони світу та розміщення будинку. Феншуй в перекладі – вітер та вода. Даоський храм в місті Денфен зведено за принципами гармонії. Фасад храму має стояти на південь, за ним повинні височити гори. Права гора приховує дракона, ліва – лева. Тварини покликані охороняти храм від злих духів, а на вході до кожного храму даосів стоять дві статуї – озброєних воїнів – білий і чорний, котрі символізують інь і ян. Символи інь і ян викарбовані і на підлозі храму. Взагалі, питання гармонії є одним з основних понять китайської філософії. Гармонія з собою. Коли людина гармонійна, коли вона відчуває гармонію в собі, автоматично світ підлаштовується під цю гармонію. За принципами феншуй був побудований імператорський палац, що дістав назву «Заборонене місто». Гармонізувати простір китайці намагаються і нині. Олімпійський стадіон та водний центр у Пекіні побудовані також за законами гармонії. Це відображається у формі цих будівель та розташуванні. Наприклад, пташине гніздо має форму кола, а от водний куб – квадрата. В давнину говорили, що коло та квадрат, поєднуючись, утворюють гармонію. Нині у Китаї нараховується близько 2 мільйонів віруючих даосів. Ця складна релігійно-філософська система не має централізованого управління і єдиного божественного пантеону. Немає і фіксованого членства, що ускладнює облік прибічників цієї етнічної китайської релігії. 1500 даоських храмів Китаю об'єднано в асоціацію, керівництво якої обирається на 5 років. Даосизм – національна релігія народності Хань, яка складає більшість китайської нації. І принципи філософа Лао Цзи, який в даосизмі має статус святого, суттєво вплинули на формування китайського національного характеру. У даоському храмі міста Денфен чути спів учнів, котрі повторюють даоські тексти та грають на музичних інструментах. Заняття триває близько години. Вимоги під час прийому до монастиря прості – виконання законів та правил братства, даоське віросповідання та велике бажання. Після випробувального терміну, що триває рік чи півтора, монах може долучитися до общини та почати жити згідно з дао – скромно, відлюдно та довго. В середні віки в монастирях даосів у пошуках безсмертя активно займалися алхімією і випадково знайшли рецепт пороху. Привертають увагу статую у вигляді гарбуза на території даоських монастирів. За переказами, саме у чашах з гарбуза даоси готували свій еліксир безсмертя. Лао Цзи народився в царстві Чу. Він був дуже освіченою людиною і більшу частину свого життя працював в імператорському архіві та бібліотеці династії Джоу. Багато сучасних дослідників ставлять під сумнів сам факт існування Лао Цзи, адже про нього немає достовірних біографічних даних. Дехто припускає, що ця людина могла бути сучасником Конфуція. Лао Цзи старший за Конфуція на 25 років, і за легендою, Конфуцій навчався у Лао Цзи науці про мораль.
У китайських джерелах розповідається про зустріч двох філософів. Тоді Лао Цзи начебто промовив: «Оближ, друже, своє марнославство, різні діяння і міфічні плани. Все це не має ніякої вартості для твого власного «я». А Конфуцій на те відповів: «Я знаю, як птахи можуть літати, риби плавати, а дичина бігати. Але я не розумію, як дракон летить по вітру і хмарам і піднімається в небеса. Нині я побачив Лао Цзи і думаю, що він схожий на дракона». Якщо Конфуцій був раціоналістом, то Лао Цзи – містиком, який вважав, що містичні переживання мають завершити пошуки реального. Лише в одному Конфуцій і Лао Цзи були єдині. Вони обидва виступали за патріархальну форму влади. Проте у Конфуція – імператор син неба, у Лао Цзи – священний символ влади, і не більше. Обожнювання філософа Лао Цзи, ймовірно, розпочалось ще в 3-2 столітті до нашої ери. І тривало це не менше 300 років. У 165 році нашої ери жовтий імператор Хуанді наказав здійснити жертвопринесення на батьківщині філософа в уїзді Ку. А через рік наказав зробити це в імператорському палаці. Імператори династії Тан і Сун вважали Лао Цзи своїм предком. Під час свого володарювання ці імператори активно зводили йому святилища і присвоювали йому високі звання та титули. Лао Цзи в нашій культурі є філософом, а для даосів він свята людина. В сучасному даосизмі існує дві основні школи. Школа єдино правильного шляху, що бере початок з 2 століття нашої ери. І школа досконалої істини, яку заснував у 12 столітті Ван Чуньян. Школа єдино правильного шляху не має фіксованого членства, жорсткого управління і дозволяє даосам мати сім'ї. В монастирських школах цієї течії даосизму разом навчаються чоловіки і жінки. Більш молода школа досконалої істини, яка ставить за мету об'єднати даосизм, буддизм і конфуціанство, має чітко централізоване управління. Її представники зобов'язані жити в монастирях, не можуть брати шлюб і мають дотримуватись посту. На сьогоднішній день Китай є саме атеїстичною країною в світі, і, відповідно, ні конфуціанство, ні буддизм, ні даосизм, от ці традиційні три учення Саньцзяо, вони не є определяющими в явной форме поведения людей. І наостанок сенсаційна гіпотеза від професора Бебека. Він взявся порівняти артефакти археологічних культур Яншао та українського трипілля і виявив їхню схожість. Китайські горщики і справді мають багато спільного зі знайденими у селі Трипілля. А це, на думку професора, підтверджує, що предки українців та китайців вже у 5-му тисячолітті до нашої ери мали культурні контакти. Тож, можливо, Лао Цзи, котрого називають сивочолим, насправді був русявим, а отже, мав українське коріння. Звичайно, ця гіпотеза потребує більш переконливих доказів, тому Валерій Бебек продовжує досліджувати китайську цивілізацію. У наступних програмах на вас чекають несподівані та ще більш приголомшливі сенсації.